Колонна зала Київської держадміністрації. Тут 20-те проходить щорічна всеукраїнська акція пам'яті жертв Голокосту «6 мільйонів сердець». Її засновником був Аркадій Монастирський. Він президент Європейського форуму України. Після його смерті очільником стала його дружина Роксана Гамарник-Монастирська. Вона розповіла, акція дуже важлива. Мовляв, під час неї прийнято вшановувати пам'ять євреїв, які були знищені нацистською машиною Голокосту тільки за те, що вони були євреями. Додала, сьогодні шанують і тих, хто їх рятував. Роксана Гамарник-Монастирська наголосила, пам'ять про ті часи має зберігатися, аби ніколи більше історія не знала таких страшних подій. Розповідати молоді про ті часи. До речі, наша організація домоглась того, щоб напередодні хоча б цієї трагічної дати у школах України проходили уроки Голокосту, щоб діти це знали, бо це дуже важливо для унеможливлення повторення цього жаху. Серед присутніх у залі свідок того жаху, який відбувався під час Голокосту. Борис Забарко був 6-річним хлопцем, коли його ув'язнили та помістили в єврейське гетто у Вінницькій області. Голод, холод, іздівательства і прочі. І люди стали вмирати. А це була холодна зима. І йшла телега. На цю телегу бросали трупи. Роздетих. Чому роздетих? Тому що цю одежду потім міняли на картошку, на бурячок, на щось, що можна було їсти. Що відбувалося в часи Голокосту, не вписується в рамки здорового глузду. Так про геноцид висловився голова Асамблеї національності України Равшан Тагіїв. Він наголосив, Україна була тією державою, яка понесла найбільшу кількість втрат. Україна постраждала дуже сильно, 1,5 мільйона євреїв були вбиті з України. Це 1/4 частина общих по кількості євреїв, які були вбиті во время Холокосту, я маю в виду время Второй мировой войны. І именно українська армія, перша українська армія була першими освободителями Освенцима. Сьогодні президент України знаходиться в Польщі. Це знаково, це правильно, тому що, к сожалению, некоторые страны пытаются приписать часть важной истории общего человечества себе. Мы знаем, что Украина пострадала больше всех. Равшан Тагіїв додав, у знак того, що Україна бореться з будь-якою нетерпімістю і насамперед задля того, щоб ніколи більше такого жаху не прийшлося пережити будь-якому із народів, сьогодні в центрі української столиці за участі іноземних послів пройшов такий захід. Марина Покшіна, Ольга Соломаха, Орест Пона, телеканал «Центральний».